Перший матч на кілька хутків футболістів. У австрійців треба їх спиняти. Удар здалек. Удар! Треба забирати м'яч у руки. Поспів м'яч забрати, хоча ось спочатку тривожно згадіться було, коли бив по воротах Мінаміна. Ось так упустив гэты нулях. Ні, ось покинув гэты право Шміцу. Шмиц, подача, мяч отбивается, удар Мінаміна, и что? Пове, коли не заб'є Динамо, это просто обновится равновага. И тады нашей трансляции ще переїжджає додатковий час. Ну а ми зараз побачимо на повтори, як знову так не прикрили Мінаміна. Ми пам'ятаємо Динамо. Ну зараз уже ближе у цьому сенсі. Бангура, ну Бангура у черговий раз гуляє. А да, в той момент, коли Умаро стояв тваром до власних ворот, ну, зрозуміло, що кожен центральний оборонця просто, заходячи з того, що у тебе за спиною соперник, відпасував би на голки. Забіжеш. Рейна. Прийшла подача на дальній вугол. Тримать! Гутар Малайчина! Один з найбільш високих футболістів в Оглі, коли не самий високий, з тих, що присутнічують на полі, здорово гуляє. Удар по воротах, Гутар! Мяч виносить Мінаміна! Сарияна, зрозуміло, бив так, щоб потрапити у створ ворот на техніку, як ми кажемо. А правда, для гол... Добре, що не полік. Швиц. Nach wie vor Dauerregen. Сачиць. І Дортмунд. За Хінтерегером. І удар, і Гутар в воротах. Голкіпера збірної Білорусі просто покидають його у черговий раз. Якраз пішла передача від його. Да, Рейна робить передачу, треба прикривати. Бив со штрафного небезпечний удар, але зараз позиція його була у 3 рази більш сприяльна для того, щоб забити Гутару. Ну що, коли по добрій формі знаходився у дожі. Мінаміна, передача прийшла на Сараяна, треба накривати. Конатана, той робить удар, ну як же так? Так само, і він промахнувся у самому початку. На 46-й прикладній хвилині у значно більш сприяльній позиції. Ну і зараз його позиція була класна. Ну а вихованець Еспаньола, чоловік, який претендував на то, как потрапить в основный склад Барселоны у такой-то позиции. Это вам не бегать за мячом. Тут ты можешь быть хотя бы 50 годов от роста. Мінаміна. Ну все равно не падаем духом. Мінаміна. Говорит, что полторы использует. Нет, оборонца. Рейна сам без далек. Такая не вельми приємна. Ось я казав про угловые. Сподівалися, що такого не убачимо. Поки так. З-под Витуса передача Бангура і мяч відбувається. Ну а там, де він пропускав, ну що? Мінаміна бив з убойної позиції ранее. Ну вольний момент, конечно, трохи ранее треба було давати м'яч, а не Мульнір б'є. Ось це вже небезпечний вихід на замену. Значно, ну не то я буду казати, що узмацнив уже гольню атаці. Але Змек справа Вератіла. Передача на Олега. Олег прострел! И вот тут! Моц уже и не хапило Ненаду, как накировать мяч у ворот Вальке. Вел борьбу Ненад. Ну, конечно, гуляем головой Мартин. Так, пошла подача и... Не дать... Гол. Ну, так, ведаете, как звучать, конечно, тут ему это не займать. В Огле, конечно, матч провел классно. 1-1. Малайчина. Так само, ось, как мы кажем, так развел у Бакин. На технику бить. Ну, як і прихожий гол, давайте отдадим належное капитану Зальцбурга, и он забил на 58-й хвилине. Штанга! Ну, в яким разі тут нельга Мінаміна. Ты без розницы. А, Гутер Малайч! Мінаміна бив, наверное, гэты раз не вырашыў Гутер. Так. Гол! Гол! Ей! Не шкадуюць наших нерваў футболисты из Зальцбурга и Динамо. Атака Гутер Малайчина! Отбиває удар атаки, який сейф, письмен. И Блютерик забивает! Выводить гостей наперед! И Гутер третий раз! Робит сейф!
І Динамо! Динамо на груповому етапі! На груповому